Доброго вечора, пані та панове. Доброго вечора, гості нашого міста. Сьогодні на другому фестивальному вечорі шанувальники музичного мистецтва мають щасливу нагоду познайомитись з відомими музикантами. Професором Московської консерваторії, доктором мистецтвознавства Світланою Савєнко, старшим викладачем по класу камерного ансамблю Московської консерваторії Юрієм Полубєловим та доцентом Львівської національної консерваторії імені Миколи Лисенка, заслуженою артисткою України Етелою Чуприк. Коротко про наших московських артистів. Музикознавець, камерна співачка Світлана Савєнко закінчила Московську консерваторію, клас викладача Юрія Холопова, а по класу вокалу – у Дори Білявської. Професор кафедри історії російської музики Московської консерваторії, доктор мистецтвознавства, автор більше 100 публікацій, в тому числі декількох книг, виданих російською, англійською та німецькою мовами. Виконавські та наукові інтереси Світлани Савєнко пов'язані з музикою ХХ століття – від Танєєва і Стравінського до Штокгаузена та сучасних російських композиторів. В якості солістки ансамблю «Студія нової музики» виступала в таких престижних залах, як Рахманіновський і малий зали Московської консерваторії та Берлінської філармонії. Як співачка і музикознавець Світлана Савєнко брала участь в багатьох фестивалях в Росії, Білорусії, Словакії, Німеччини, Голландії, Швеції, Великобританії та США. Юрій Полубєлов народився у Вітебську, закінчив Львівську спеціальну музичну школу імені Соломії Крушельницької у Олександра Ейдельмана. У віці 13 років вперше дав сольний концерт і виступив з Львівським симфонічним оркестром. У 1975 році став переможцем всеукраїнського конкурсу молодих музикантів у Києві. 1983 року з відзнакою закінчив Московську консерваторію по класу фортепіано у Віри Горностаєвої, а пізніше – аспірантуру. У 1990-91 роках стажувався у Олександра Ейдельмана у Нью-Йорку. На даний час працює старшим викладачем по класу камерного ансамблю на факультеті історичної і сучасної виконавської майстерності Московської консерваторії. Юрій Полубєлов – учасник багатьох фестивалів в Росії, Україні, Німеччині, Італії, Словакії, Естонії, США, Великобританії та інші. Разом з Світланою Савєнко вперше в Росії виконав в одному концерті всі пісні Антона Вебера для голосу і фортепіано. Світлана Савєнко та Юрій Полубєлов виступають разом з 1997 року. Їх репертуар складає більше 300 творів для голосу і фортепіано. Серед концертних програм дуету звертають на себе увагу такі індивідуальні проекти, як «100 років нової музики», «Силуети срібного століття», «В сторону Шенберга», «Стравінський», «Дитяча» та «Мюзик-хол» та інші. Отож, розпочинаємо концерт. Запрошуємо на сцену професора Московської консерваторії, доктора мистецтвознавства Світлану Савєнко та старшого викладача по класу камерного ансамблю Московської консерваторії Юрія Полубєлова. Детское и мюзик-холл. Это сочинение.
сочинения Игоря Федоровича Стравинского, которое он писал как бы, ну вот, можно даже сказать, свободное от работы время. Писал он их для своих собственных детей, которых было четверо, и писал в основном тогда, когда они были маленькими и учились играть на рояле и распевать песни. Он старался, чтобы дети, которые росли в Швейцарии, не только в Устилуге сначала, а потом уже в Швейцарии, чтобы они помнили русский язык, причем язык такой настоящий, деревенский. Вот поэтому песенки, которые будут сегодня звучать, они написаны вот в таком как бы домашнем употреблении, что не значит, что их петь и особенно играть. Там всегда все очень затейливо. Написаны они все на народные тексты. И, собственно, фортепианная музыка, она тоже такого вот рода, которая связана с увлечением Стравинского, с увлечением его модными жанрами тогдашними. Это был рок-тайм, ранний джаз. Это танго, первая пьеса, которую написал, учившись в Америке, латиноамериканский жанр, медицинский. Вот. И это сочинение такое более серьезное, серенада, которое он написал, посвятив своей жене Екатерине Гавриловне. То есть тоже какой-то такой семейный круг здесь. Плюс еще мы будем играть пьесы для фортепиано в 4 и в 3 руки, которые написаны тоже в расчете на то, что один исполнитель будет очень искусный, это очень трудная, изысканная партия, а второй, ну вот он умеет, может играть два аккорда или один и тот же аккорд на протяжении всей пьесы. Это буду я. Первым сочинением, которое у нас будет исполнено, это 5 пальцев, 8 очень легких пьес на 5 нотах для фортепиано. 1921 год. Юрий Кузьмов.
Сорочинка, Сорочинка, Священная, Варуна, Ручкина, Пушкина. И Чичинка, Сорочинка. Thank you.
18 лет. Thank you.
Три истории про детей. С посвящением младшему сыну. Слова народные. Теремок. Гуси-лебеди и медведь. Сказка с песенкой о Афанасии. Нашел, взял, да и съел.
всех прохаяний. Сергею Дягилеву.
5 хвилин. Романс.
слов. 1907 год. Это подарок для Надежды Римской-Корсаковой-младшей, дочери, учителя. Вокальная пьеса «Колыбельная», на собственные слова Юрия Федоровича, которые исполнялись явно в доме, с посвящением моей дочерке. Это старшая дочь Людмила, которую дома называли Мика или Микушка. 1917 год. Thank you.
испаньола, балалайка, неаполитана и головка. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ференц Ліст. Іспанська рапсодія. Thank you.
Выпечка. Ференц Лист Мазепа. Thank you.
теми з опери Моцарта «Весілля Фігаро». Thank you.